Проєкту покращення день є з центру Могилі складі Львівської сільської ради. Тому і село Чорнівка, яке залишилось Чорнівка, пропонується в проєкті перспективного плану приєднати до міської об'єднаної територіальної громади з центру цій концепції і до складу тих населених пунктів і сільських рад, які пропонуються включити до території громади. До поліції пропонується в складі чуда, якщо когось Можна запитання? так. Ви, коли писали це, були в тому світі? Ви знаєте ті моменти, які існують на дорогою, Великівцями, коли ви це писали? Коли пропонуєте якісь державницькі рішення, ви не вивчаєте? З 1413 року такою потужною інфраструктурою з бюджетом немає. Ти пішов в області, кидати будь не треба. По-перше, моя ця думка. Ви ні з ким не погоджували. І ми не дамо себе, не бачайте, кидати вашим чи нашим. Ми теж є люди, теж є громада. Завести себе питання, так, питань є багато. І питання неоднозначні, і маємо знайти відповідь. І ми маємо щось робити, щоб не вони нас штовхали і заставляли йти в територіальні громади, а ми мали приймати рішення вже на протязі 2 років. Ми поки теж нічого не йдемо нікуди. Так що давайте постаратися, будемо десь витримувати, щоб була конструктивна розмова, щоб почули всіх, і щоб вони вийшли звідси з думкою кожного сільського голови, що він хоче сказати. І це буде вже правильно. Пороснянський сільський голова Шевелюк. В 2015 році Пороснянська сільська рада себе бачила в Новосилівській об'єднаній громаді. Чому ви кажете, що немає ніякого рішення? Щербинецький сільський голова. Ми в 2015 році прийняли рішення щодо перспективного плану Новоселицького ОТГ. І все на село, що там на Мамалигу у нас така сама відстань, як і до Новоселиці, але до Новоселиці ми їдемо через населені пункти Черлена, Костелево, а там все по полю. Населення села хоче до Новоселицької ОТГ. І там дороги немає. Сусідніх рішень. Чи є питання до Віктора Арсенійовича ще? Ні, просто ажіотаж наводиться в тому, що дійсно по селам ми їхали, думку не питали, але яка нас без нас жене. Чи заміж віддали, як хочете розуміти. От і все. Що хочеш, щоб ми розуміємо, що це вже. Чекаємо відповідь у нас є. І зараз у нас радиться. Ви звернулися офіційно до У нас є розпорядження, є висновки юридичні, у нас все було готово, але просто там деякі питання вже було наладжено. Зі сторони, ну зараз не є, зараз кажуть, що не чого. Ну, мы на новостных после разных решили ни с кем не говорили, потому что мы не знали, как идти дальше. Но сейчас, когда уже все принимается, так уже пойдем в вариант. Ну, еще 100 градусов. У нас будет 100 градусов. Нам треба було останнє рішення сесії. Ну, на даний момент, Віктор Арсенійович, мабуть, ми повинні пояснити людям, що причина, по якій ми зараз звертаємо Бортич Лілія Іванівна, голова робочої групи обласної ради, Чернівецької обласної ради, це не постійна комісія, а тимчасова група, яка була створена для того, щоб ми змогли прийняти консенсусне рішення по створенню перспективного плану. Тому що нам треба дійсно зробити так, щоб бачення людей на місцях відображалося в цьому перспективному плані, щоб людей не заганяли. Проблема в тому, що на даний момент наша задача зробити перспективний план без білих плям,
Які подальше? Вас ніхто не заганяє, ви повинні зараз на цей момент об'єднатися, але до кінця року є можливість того, що буде примусове об'єднання. І в тому вигляді, в якому ми приймемо той перспективний план, якщо ви не встигнете добровільно об'єднатися, прийдеться, ну, тут законодавець сидить, може він скаже, це буде так чи не буде, але це буде примусова колективізація, як на мене, і вона буде згідно тому перспективному плану, який є. Чтобы узнать мнение людей. Мы подали вам еще в августе месяце протокол. Было присутствовало 405 человек на сходку села. И все были против Мамаловской громады. А 5 апреля в этом году мы подали вам решение здесь, с центра Войсковца, чтобы объединиться Войсковцы и Костчане. И никакого результата от вас нема. Звичайно, відбувається пропозиція була. Що стосується села Костичани, Тарасівці по позиції в попередньому плані у вас Тарасівці мають бути до Новоселиці, ці два села. Значить, Костичани десь 12. Там не 2 села, там 5 сел. В 1954 году я стрелял в Среднегире. Думяна, Костчаны, Новый Банк. И также Войсковца. И население 6 тысяч человек. Якщо можна, ми дамо Доброго дня, Христос Воскрес! Так склалося, що мене запрошували на протязі буквально 2-3 років. Почав я в Топорівці. На загальних зборах був присутній, де робилася спроба об'єднати 2 села 2 суміжних районів, Котринський і Новоселицький. На що громада сказала ні. І громада пообіцяла, що я правий, тому нехай Сергій Ворожичак мене презентує. Якщо не правий і скаже інше, громада сказала, що ми будемо вишукувати свій шлях саме тут, в Буковинських селах. Так? Це їхнє право. І право ми забирати не будемо. Я почну з законодавства. Ми сьогодні тільки що відбули одну дуже важку нараду також саме в Глибоцькому. В Глибоцькому районі також саме відбуваються ці перипетії, там є створені 3 громади. І також само, згідно перспективних планів, які раніше подавалися, раніше пропонувалося дооб'єднувати села до діючих громад за певним там контекстом, так, конфігурацією. Потім щось там на рівні обласної адміністрації виникли якісь інші пропозиції. Ви маєте проєкт перспективного плану, який розробили фахівці, радники, дякую. Радники і спеціалісти, не знаю, працівники обласної адміністрації, напевно, такий план, перспективний план, тобто це проєкт. Ви зараз, якщо ви скажете, що з цим не погоджується, тобто вони мають з вами погоджуватися це потім, розумієте, так? Тобто це не означає, що вони до вас приїхали вже з конкретним планом дій подальшим, що стосується громади. Тобто ви сьогодні приймаєте, заспокоїтеся, приймаєте сьогодні розумне, виважене рішення. Стосовно законодавства. У мене є декілька застережень і бачення від того, що я відчуваю в Верховній Раді. В стінах Верховної Ради зараз не існує тої єдності і готовності до віддачі, скажімо так, повноважень Кабміну, щоб вони до кінця року попризначали своїм рішенням громади. Мені здається, до кінця року цього не буде. Чому? Тому що завжди, коли перед виборами щось відбувається, то навряд чи ми йдемо на якісь непопулярне рішення. Так чи ні? Нарешті я правий? Правий, ви пережили вибори нещодавно, я вас вітаю ще раз. Тому наступний момент. В Верховній Раді зараз, навіть при тому, що ми прийняли закон 64-66, про який зараз який дозволяє містам обласного значення, а в даному випадку у нас в Чернівецькій області Чернівський місцевий зброй, приєднувати поки що від виборів до майбутніх виборів, які відбувся там в 2019-2020 році, приєднувати населений пункт, який забажав
приєднувалися без виборів до відповідних обласних центрів. В вашому випадку, є тільки один випадок, це Чорницька громада. Я не знаю, є тут сільський голова чи виконуючий обов'язки, але вони, коли я був на зборах, вони забажали приєднуватися до Чернівців, тому що це історично не так близько. Аргументів було море. І ніхто їм не заважав, ніхто їм не суперечив, тому що це їхнє рішення. У разі, якщо у панів, які розробляють якусь нову іншу модель, яка ніяк не йде в, скажімо так, паралельно з законом, і знаходяться якісь колізії в даному моменті, то тоді давайте запропонуємо їм. А поки що так. Є стаття 2 Закону України про об'єднання територіальних громад. Там чітко розписано всі пункти, як має відбуватися об'єднання. Так, немає Гостука, заступника голови адміністрації, який безпосередньо відповідає за весь цей процес. Я ображати не буду за те, що він не приїхав до Новоселицю. Хоча в деяких районах він часто буває. В Глибоці він до Новоселицю не забажав приїхати, напевно, і Герцог не буде сьогодні. Але бачите, це його робота. Ну, є подорожній, ви його можете слухати, тому що це ваш людина, яка працювала у вашому районі. Ну, він є виконавцем, щоб ви... Я би просив, щоб він не взяв відповідальність за всю обласну адміністрацію на себе, тому що це не так. Насправді є інші виконавці, які бачать Новоселицький район своїх розбирачів. Стаття 2 повернутися до 22. Там дуже чітко. Добровільне об'єднання, звісно, так? Так само, там є ще підпункт, врахування всіх історичних традицій і тому подібне, етнічних і інших моментів. Тому це треба враховувати. Бо я, спілкуючись з вашими жителями Новоселицького району, мене запрошували багато громад. Я був і в Котелеві, і в Костичанці, в Мачиківці, в Тарасівці був, в Топорівці був, в інших громадах. Десь на сесії, десь просто відбувалося в школі, десь в садочку, десь просто на вулиці. Але і на зборах був присутній. І на зборах люди висловили свою думку. Тобто вони все робили в рамках закону України про об'єднання громад. Виходячи з статті 2 того пункту про добровільне об'єднання. Тому я, як депутат Верховної Ради, представляю даний округ, буду захищати громади, їхні інтереси, їхні бачення формату своєї майбутньої громади. І з цього і піде. Я вітаю новостворену Новоселицьку громаду. Там багато, це процес. Малага перша пішла, вона собі на горіхи трохи отримала, там щось школа хотіла закривати, потім передумала, зараз інші процеси пішли. Але вона живе. Розумієте? Інші громади, найбільше живе, це Магальська громада найкраще живе зараз, тому що вона має бюджет і завжди там бути, це приміська зона. І максимально треба захистити ці громади приміські, тому що вони є бюджетоутворюючі. Там є багато грошей, там є ресурс. Не говорячи про людський ресурс, який є, які на рівні цих громад, трьох громад, де ми спілкувалися на рівні Тарасівці, Костичанці, Мачиківці, про це говорили. Вітається будь-який ваш формат, який ви сьогодні приймете. Я не є уповноважений від якогось чиновника обласного рівня чи від Києва. Я просто депутат обраний громаду, і я буду захищати тільки думку і бачення громади. Ви як сільський голова, бачите багато сільських голів, можливо, є районні депутати, є лідери громадської думки в себе на місцях. Тобто ви маєте сьогодні запропонувати вашу бачення цього плану. Якщо ви погодитеся, значить йдете далі. Якщо ви погодитеся, пропонуєте свій формат. А відповідно, представники адміністрації мають взяти, це має бути протокольовано сьогодні, взяти собі з собою. Пані Лілія Бортич, вона є голова області, обласним депутатом, до речі, в роботі було 6 депутатів обласної ради, які відстоювали інтереси саме такого самого громади, як я тут зараз. І тому цей формат буде прийнятий в дискусії. Я буду з вами сьогодні до кінця, буду слухати все. Якщо будуть побажання до мене, як до депутата Верховної Ради, будь ласка, скажіть. Але рішення за вами. В контексті того, що зараз, якщо ви вже собі накреслили, що там бояни з перекрутки можуть два села об'єднатися, тобто немає тоді права, бо хтось у обласній адміністрації сказав при Маріовому полі, що не може два села об'єднатися, розумієте? І... Тобто так вони на Чеківці Костичани приймуть рішення, якщо Тарасівці не хотять. Моє бачення Тарасівці, Костичани, Манчиківці – це просто дуже потужна проблема. А решта села, хай об'єднуються. Котелеву вітаю їхні прагнення йти до Новоселиці, це їхнє право. І інші села, які, скажімо так, просто не зможуть виживати і Поросня, і ваше село, Щербинці, Жилівка, будь ласка, приєднуйтеся до Новоселиці. У разі, що Марія Іллічна вам захоче вас взяти, тому що із таким ми стикаємося. Ми маємо приклад Сторожинецької громади, де там вже село з Рубкомарівці, вже якісь такі пішли там такі хвилі, незадоволення. Ну так розписано, і ЦВК не хоче.
скажімо, ні Зубко не має великого бажання зараз прийняти розпорядження, яке ще не значить постанову, щоб поміняти Конституцію України. Бо він неправильно робить, тому що на себе відповідальність. Конституція колись утворила район. Конституційно утворила. Розумієте, це така одиниця. Тому І я почала поширювати її серед колег обласних депутатів. Дійсно, всі були збурені, тому що вони не бачили його і не розуміли, як можна поженити без бажання дружини і молодого і молодої. За ініціативою обласної ради і за підтримки Олександра Григоровича ми тут у вас. Я дуже вдячна Семенюку Івану Васильовичу і Мельничуку Олегу Михайловичу, які прийшли сюди, займають активну позицію. І ми вас слухати. Я пройдуся по всіх громадах. Я хочу почути вашу думку. А ті речі, які ми зараз почуємо, вони протоколюються, і ми отримуємо цей протокол. Я дуже прошу надіслати цей протокол до обласної ради і обласної адміністрації для того, щоб ваша думка була почута. Але ви ж розумієте, що згідно закону про добровільне об'єднання і методики формування, кінцевим рішенням про об'єднання є рішення сільської ради. Успішно працює, це Балтівці не своє, подвірна Стальниці, Мамалига, Драниця. За тим перспективним планом, який був презентований 6 березня, але наскільки я розумію, не було консультацій з вами, пропонується долучити до цих громад Костичани, Банчуківці, Щербинці, Поросну, Жилівку. Я почула думку Жилівки, Поросних і Щербинців з рішеннями сільських рад, наскільки я розумію, про те, що немає мови про об'єднання до Мамалиги. Я правильно зрозуміла? Так. Це можна зафіксувати, занотувати. Так. Можна ваше бачення на даний момент до Новоселицької громади. Це не зобов'язує вас робити ніяких дій. Нам треба зрозуміти для перспективного плану, в якому вигляді воно повинно бути. Наступні сільські ради. Наскільки я знаю, спілкувалася з Віктором Степаном Савичем. Були проведені громадські слухання Тарасівці, Венчиківці і Костичани. І дійсно є бачення об'єднання їх до одної спільної громади. Тільки, наскільки я розумію, ви не можете приділитися, хто буде головним, так? Де буде центр? Нет, не уже. Точно так будет центр. Даже решение сессии вам подали. Де буде центр цієї? Ні. Це депутат обласної ради. Я депутат обласної ради, я не розробляла цей план. Я приїхала сюди для того, щоб почути вас і зафіксувати ваше бачення, щоб той план, в якому вигляді він є, він відповідав вашому баченню. Костичани, чи згідні ви бути... Я, по-моему, объяснил где раз. Мы сделали сводку села еще в прошлом году. И присутствовало 450 человек. Даже Григорий Иванович присутствовал. Микола Андреевич присутствовал, покойный Семен Гавринян. И все были категорически против Мамалыцкой громады. Тобто ви бачите себе в громаді разом з Банчуківцями. Дякую. Дякую. Зрозуміла ваша позиція. Банчуківецька сільська рада. Чи бачите ви себе в громаді разом з костичанами? Так, ми давали рішення тоді пану Фіщуку, Костичанівська, Іванчиківецька, Олександру Мачиківську. У вас є рішення сільради? Є рішення, не є рішення сесії сільської ради, Вони так. зареєстрували в обласній адміністрації. Ми відправили, наче не всі, навіть письмо є, що ми Є це рішення в адміністрації? Володимир, Да. ви занесли рішення, так? Да, я месяц назад. Я зараз прокурор розслідування. Дякую. Скажіть, будь ласка, Тарасів, чи бачить Тарасів себе в складі такої громади? Чи дійсно перспективного плану Тарасівці йдуть до Новоселиця? Я хочу сказати, що там переговори йшли майже рік, і вже підступом всіх законодавчих процедур ми також фактично у нас провели збори, і остання була наша, і наші сусіди Іванчуківці ми запропонували. І
І нас попросили дати добро на об'єднання в форматі 3 локальних сесій, там тут Бандитської сепарації спілкався звичайно. Разом з тим, це 4 дня тому було проведено ще одна сесія, на якому вже було рішення прийняти, як прийняти. Тут вони вже прийняли рішення про створення ОТГ, формат у нас, але так воно відбувається. Ну, тобто йде принципова війна, де має бути це. Формат дуже приємний, у нас є цілі законки, ми були в центрі розвитку місцевого самоврядування, взяли, вибрали все. Але разом з тим ми по процедурі пішли і на останній зустрічі таких зборах разом з депутатами ми подали рішення і запросили всіх до села, на всіх сепарації до нас. А потім, коли ви приймете рішення, переробити. Проблема, я ще раз кажу, так? Я абсолютно розумію. Якщо приймуть рішення як рішення, то вже змінити її, потім пробити опять через ОДА на раду, це вже рахуйте, що вже не буде. Ми не маємо обурювати людей, я вам скажу так. Тому що ми, от коли собрались даже трьох, а потім разом з депутатами говорили, то тут не має бути принципу 3 депутатів чи 3 сільських голів. За нами 11 тисяч населення. Скажіть, будь ласка, якщо ви підете до Новоселиці, ви ж все рівно не будете Старосвєтської громади, ви будете Новоселицької громади. А зараз ви йдете до Польчиківців, і у вас є можливість бути 3 громадами разом прикрутити. Ну, є своє бачення, я вам скажу більше. Ні, це не моє бачення. Я зрозумів. Беремо розрахунки, так? Ну, то, що один каже, що у мене є там дом культури, у нас немає. Добре, у мене є лікарня, у нас немає. А ту лікарню треба будувати. А у нас є плюси, а у кого-то мінуси. Чим будувати? Давайте ми знайдемо, ми говорили не один раз, треба знайти консенсус. Для того, щоб можна віддати всі служби, де є можливість віддавати. Але разом з тим треба думати і про людей. Я вам скажу, що ми просто-напросто, що треба виважити для того, щоб прийняти кардинально. Я розумію, що це приймає сесія. Остаточно сесія сільської ради приймає рішення. А потім, щоб не вийшло так, що це рішення буде останнє. Що ви нам радите депутатам обласної ради? Скажіть, будь ласка, що ви нам радите депутатам обласної ради до того моменту, як ви приймете рішення? Приймати в такому вигляді, що... Я вам скажу, якщо, наскільки я зрозумів, до кінця місяця ми вам дамо відповідь. Треба, у нас, я вам сказав, в форматі 3 сіл у нас готово все. Крім Горора. Опустити його. Ключі, що таке? Якщо серйозно, ми реально, треба ще зустрітись, ми ще зустрінемось. І я думаю, що це буде на протязі 1 тижня, і ви почуєте. Дякую. Ви почуєте? Дякую. Наступна громада. Я, мабуть, Марії Лінічну в самому кінці запитаю, як вона це бачить. Спочатку ми почуємо ті села, які пропонуються до Новоселицької міської об'єднаної територіальної громади. Значить, Федерація ми зрозуміли. Черленівка. А є якась інформація, яке рішення Черленівка прийняла, і інформація? Не було багато. Немає нічого. Ні. Далі. Крутелева. І ми проголосували. Вже прийняли рішення. І міська рада. Дякую. Винівці. І бачення Винівців теж ніхто не знає. Березня. В середині березня була сходка села, що центр
перевести до Новоселиці, так? Дякую. Якщо На даний час немає менш, але то достатньо. Так. скільки у вас Буде нормально. Буде нормально. І скелета має, так? Ну, А питання про немає. Ви розглядали Ну, поки так, неофіційно. Неофіційно. Ну вони однозначно сказали, що до Новоселиці не хочуть, так? А чи розглядали ви? Можливо, і забояться. Ви направляли їм запрошення? Чи Ні, поки ні, ми не хотіли включатися в деякі інтриги. Я зрозуміла, але якщо для перспективного плану нам треба розуміти, якщо у вас дійсно таке бачення, які документи повинні бути внесені зміни, якщо ви можете перемовити Я провести. хочу додати, там, от, говорив Григорій Іванович, що два села і дві сільські ради. Тобто мова йде про 4 села, Гай, Арборяне, Бойнівка, Прикуття, з радіусом десь 20 кілометрів і населення 7257 метрів. Не заспокойтеся, я підтримую цей формат. Добре. Але ж зелений має. Так що там в протоколі там таким шрифтом напишіть, що все буде нормально. Дякую. Марія Вінішна. Слово для вас. Чи надавали ви запрошення якимось сил, чи отримали ви відповідь і кого готові далі бачити? Я вітаю практику моїх колег до створення додаткових об'єднаних територіальних громад. Я сама не можу визначитися, є міська рада, яка визначає. Поки що ми дали згоду на Вибачте, будь ласка, Марія Вінішна не чує. Котелева. Так. А Зелена буває, ви саме початку надавали запрошення. хочу тільки працювати в Новоселиці, навчати своїх дітей в Новоселиці, в садочок в Новоселиці, а бути в Новоселицькій об'єднаній громаді не захотіли. Вони відмовили. Ми не прийняли рішення. Не прийняли рішення. Там не було відмови, там просто не прийняли. Ворогу по прийняття рішення не було. Було 5 за, 5 проти, а ворогу не було. Але ви бачили ви, депутати міської ради бачили ви зелений файл влади на об'єднаної громади, так? Так, дякую. Дякую. І останнє село, яке залишилося, це Плеївці. Я розумію ваше питання про те, чи правомірно одне село, що залишилося не об'єднаним з іншими громадами. Так? Тому що вибір дійсно чи до Калюківців, чи а Динівці Малині. Ні, Динівці казали. Динівці не сказали, але навіть Малинівці не сказали. Ну, Малинівці там більше інших інформацій. Так? Скажіть, будь ласка, на даний момент нам треба приймати рішення про структуру перспективного плану. До Порівці, якщо залишати їх в складі Новоселицького району, то іншого виходу, ніж до Рівківців, тут нема. Чи до Домагальської об'єднаної територіальної громади. Чи є така можливість і чи можуть бути такі переговори? І я не бачу тут пані Назрич, є представник, представники Домагальської громади є? Немає, так? Щоб ви знали, я повноважний, ми в певній мірі член робочої групи по об'єднанню. У нас така була створена в сільській раді, але є сільські голови, зараз скажуть свою думку. Але в нас, ми розглядали це питання і на цьому, як кажуть, собі зуби з'їли і посивіли.